У Хмельницькому попрощались із двома загиблими військовослужбовцями. Добровільне дослідження на поліграфі. Заступник Хмельницького міського голови розповів, чому вирішив пройти детектор брехні. Косплеєри у Хмельницькому. В обласному центрі відбувся благодійний фестиваль аніме. 38-річний хмельничанин Вадим Юськов до повномасштабного вторгнення працював у банківській сфері. Дітей не мав, розповідає його сестра Олена Мовсісян. На фронт, каже, пішов добровольцем, служив у десантно-штурмових військах. Він нас з мамою настільки охороняв, настільки оберігав, що ми навіть не знали про його поранення. Він тричі був поранений. Ми не знали про жодне з його поранень. За третє найважче поранення сказав, що був обстріл, і я заскакував в окоп із роздер ногу об дріт. Отакі були. Так він нас любив. Цього року, каже сестра, Вадим Юськов проходив військові навчання за кордоном. Його побратим із позивним академік говорить, Вадим був командиром взводу. Запам'ятався більше за все тим, що він не був начальником, він не був командиром. Ми були тандемом, які працювали для перемоги і безпеки наших хлопців. Разом, ну, ми були неподільні. Загинув, говорить побратим, 13 червня на Луганщині внаслідок ракетного обстрілу. Інший військовослужбовець, 40-річний Євген Квятковський, на фронті служив мінометником. Його однокласниця Ірина пригадує, коли востаннє спілкувалась із загиблим. Колись в якомусь магазині могли зустрітися, привіт. Женя завжди міг обняти, привітати, але коли теж дуже поспішав, він завжди питав, як ти, як діти. Він для нас завжди залишиться Жекою. Так ми його називали в класі. Євген Квятковський загинув 26 липня на Донеччині. У нього залишились дружина та дочка. Обох військовослужбовців – Вадима Юськова та Євгена Квятковського – поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок зустріч зі ЗМІ призначив у парку Чекмана на дитячому ігровому майданчику, який капітально ремонтували й облаштовували за бюджетні кошти. Саме розкрадання державних грошей, які виділялись на будівництво і ремонт об'єктів комунальної власності, і звинувачують заступника голови. Василь Новачок каже, обіцяв хмельничанам добровільно пройти поліграф. Коштує дослідження 18,5 тисяч гривень. Заплатив, каже, своєї зарплати. Адже цілком розумів, що ні в чому не винен, приховувати мені немає що. Понад 2 години тримало дослідження. Ви зможете її взяти у Хмельницькій міській раді, тому ми їх скинемо в групу, якщо буде в тому потреба. Власне, якесь коротеньке відео також бачили в моїй соцмережі. Сама процедура проходить без присутності якихось третіх осіб. Відео коротеньке, яке я попросив, щоб зняли, було поза межами самого дослідження, для того, щоб люди розуміли, як відбувається взагалі процедура і що це таке. Думаю, що людям було цікаво. Адвокатка Аля Гуменюк називає поліграф психофізіологічним дослідженням. Це не сиворотка правди, поліграф ніколи не показує, це правдиво чи неправдиво, це завжди ймовірність. Я не можу говорити про те, що це якраз підтверджує чи скасовує якусь відповідальність особи. Для зниження градуса напруженості, то можливо так, але не у сфері, як у кримінальному провадженні, не буде належним та допустимим доказом. За словами Василя Новачка, наразі з адвокатом готують листи до Державного бюро розслідувань та видань, які публікували непідтверджену інформацію. Щоб оцінили дії тих правоохоронців, які фабрикують справи проти мене, ну і, власне, яким чином це потрапило до соціальних мереж. Зібрали всі скріни, зібрали всі посилання і підготували листи до тих видань, які то все опубліковували, з вимогою його негайно спростувати. Ми надіслали запит про коментар щодо ситуації у Головне управління Нацполіції в Хмельницькій області. Нагадаю, минулого тижня деякі місцеві пабліки поширили інформацію з посиланням на витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань зі звинуваченням заступника міського голови в організації схеми привласнення бюджетних коштів. Своїми танцями, каже 14-річний Назар Ігринюк, наближає українську перемогу в тилу. Його батько – на полі бою з 2015-го. Так як він связист, йому бандеропавери дуже допомагають, він заряджає рації і допомагає зі зв'язком. Казали би просто танці, але я можу допомогти своїй країні, і це мене дуже сильно радує. І, ну, хоч якось я допоможу, наближу нас до перемоги.
Вихованці танцювального клубу «Веснянка» під час благодійного концерту 1 липня зібрали кошти на зарядні станції для потреб ЗСУ. Ціна одного «Бандера Павера» – 28 915 гривень. Сьогодні 19-му окремому стрілецькому батальйону таких зарядних станцій передають дві. Він буде підключатися до Старлінка. Є рації, все є, але, ну, відповідно, противник може користуватись тим, що він це глушить. А, наприклад, інтернет, слава Богу, як кажуть, не глушить. Таким чином Бандера Пауери нам допоможуть бути завжди на зв'язку. Він може використовуватись в різних сферах, там, побутових, військових целях, там, зв'язком зв'язані. Але в основному це буде робота іменно на передовій. Під час благодійного концерту, каже керівниця ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мадзій, танцювали козацьку програму. Такий концерт, назва його була «Козацькому роду нема переводу». Зараз душі козаків допомагають Україні в перемозі, а ми є нащадками козаків, ми юні козачата, звичайно, що ми таке собі наступництво. Ми взяли козацьких танців, жартівливі. У 19-му стрілецькому батальйоні служать колишні вихованці танцювального клубу, розповідає керівниця, і показує подарований ними прапор батальйону. Троє танцівників – це бійці, які колись були самі такими самими танцівниками, як хлопці, які стоять у мене за спиною. Побачили афішу, побачили герб батальйону, вони зайшли, і виявилося, що ми всі знайомі. Ось, і так сталося, що ці бандерпари ми передаємо саме туди, де ці хлопці служать. До збору коштів долучилися і волонтери. Координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло каже, купували зарядні станції українського виробництва. Зібрано було на благодійному концерті суму в розмірі майже 38 тисяч. Ну і ми, звичайно, що вирішили, що нам треба дозбирати, щоб купити дві зарядні станції. Тому на одній із акцій наші волонтерки плели вінки, це були купальські заходи. І наші волонтерки таким чином теж долучилися до збору. Гарні відгуки маємо від військових і знаємо, що такий пристрій, він буде корисний для цілого підрозділу. За словами Валентини Мадзі, ансамбль танцю «Веснянка» і надалі буде організовувати благодійні концерти та збиратиме кошти на потреби Збройних сил України. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Військовий на позивний альпініст на заняття зі стрільби з лука прийшов першим. Каже, цікаво, але не все одразу вдавалося. Були складнощі, це з прицілюванням, з тремором, як руки, знаєте, трусяться. Стріляв зі всіх луків, які тут є. Десяточку можу попасти, але не кожен раз. У мене колись би дуже велике бажання було стати чемпіоном світу чи хоча б Європи, але в той час в мене не було можливості займатися. Я вже після першого разу вже зрозумів, що воно мені дуже це все подобається, що я буду цим займатися, напевно, що коли закінчиться війна. Сергій Кондратюк каже, пробував стріляти з лука ще у дитинстві. Тепер інструкторка показала, як треба. Як правильно ставити стрілу, як правильно тримати лук, як натягувати, як цілитись, ну, кльово. Стрільба з лука може використовуватись для психологічної реабілітації та адаптації. Про це свідчить американське дослідження, каже майстер спорту міжнародного класу Віктор Галазюк. З однієї сторони, вид спорту, який не вимагає великих фізичних, гарних фізичних кондицій, але дозволяє рухатись, дозволяє, знову ж таки, військовим відволіктись від зброї вогнепальної, але вони вміють стріляти і отримувати задоволення від того, чим займаються. Плюс це повернення в дитинство, в свої емоції, в ті часи, коли було все легко і просто. Майстер міжнародного класу Вікторія Коваль розповідає, інвентар для стрільб добирали для військовослужбовців від простого до складного. Кожен може знайти саме свої параметри фізичні для того, щоб справлятися з цим луком, щоб не було дискомфортних відчуттів. Це розвиток і мілка моторика, і крупна моторика, це і психологічна адаптація. Відволіктися. Стрільба з лука для військовослужбовців – це реабілітація як фізична, так і психологічна, каже клінічна психологиня медзакладу Інна Козак. Коли пропонували це хлопцям, деякі зразу так, ні, нам це не потрібно, ми вже настрілялися, ми не хочемо. Але цікавість така дитяча, яка в кожному з нас є, повернула їх спробувати це. Навіть для обмежених рухів є луки, є засоби, які допомагають приймати участь і отримувати від того емоції.
За словами Інни Козак, з кожним новим заняттям військовослужбовці все більше зацікавлюються стрільбою з лука. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. На фестивалі японського аніме в Хмельницькому театрі імені Старицького за годину до початку продано майже всі квитки, розповів турменеджер Дмитро Бондар. Найдешевший квиток, каже, 300 гривень. Аудиторія – діти і підлітки від 7 до 16 років. За його словами, це хмельничани, які мають можливість теж вийти на сцену в образі улюблених героїв. Тут вже більше 550 людей виходить з тими, хто буде виступати на сцені, бо дуже багато талановитих людей, є хто місцевих, хто хочуть потанцювати, показати свої костюми або співати на сцені. На концерт прийшли діти і підлітки, які люблять японські комікси, мультфільми і віртуальні ігри. Хмельничанка Тетяна розповідає, в кого сьогодні переодягнена. Емо Торі. Мені здається, ще трішки на неї схожа характером, там вона взагалі дуже класна. Вона позитивна, оптимістична, весела. Хмельничанка Діана каже, хто її улюблена героїня. Кагаміне Рін – це вокалоїд, тобто віртуальна співачка. Теми пісень можуть бути різними. А це готується до виступу японський гість, композитор та співак Сана Такізава. Музикант каже, до Буді ставався з Токіо до Києва літаком та машиною, не спав понад 24 години. Це було виснажливо, але енергія українських глядачів надає йому сил. Тут публіка, яка мені подобається. Вона мене підтримує. Я хочу колись зібрати стадіон в Києві, щоб зіграти свою музику. Це така моя мрія. Сана показує свою золоту гітару з автографами українців, яких має бути багато за 21 концерт в Україні, каже співак. А ще, каже, привіз з собою для благодійних аукціонів ексклюзивні речі з Японії для збору коштів українцям під час війни. Мені не дуже хочеться спонсорувати летальну зброю. В мене є певні принципи щодо цього, але стосовно гуманітарних місій, допомоги, придбання автомобілів, я хочу це робити. Свій виступ на сцені Хмельницького театру Сана розпочинає виконанням на гітарі гімну України. Ми поставили собі дуже амбітну ціль – зібрати 1 000 000 гривень для наших хлопців. Крім Сани, свої авторські пісні хмельничанам співала 19-річна композиторка і співачка з Гостомеля, яка називає себе Віорія. За її словами, їй подобається японське аніме, їхні герої, їхні обрання та розповідає про свій образ і стиль. Я завжди в ушках, це такі, я люблю котиків і в мене така фішка вже є. Я розвиваю українську культуру, українську музику, співаю в жанрі поп-рок. Ось, але ну, у мене в піснях є такі вставки з аніме, трошки щось є, але це все ж таки українська культура. Місцеві поціновувачі аніме, так звані косплеєри, демонстрували на сцені свої костюми, танцюристи, кавер-денси. Під час концерту на сцені відбулося 2 благодійних аукціони для потреб Збройних сил України. Це були лоти, привезені з Японії і підписані обома артистами. Із аукціонів на потреби ЗСУ зібрали понад 14 тисяч. Зважаючи на вік глядачів, це гарні гроші, каже турменеджер. За його словами, перерахують на благодійність і частину виручки від концерту. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.